Підписання угоди про асоціацію з ЄС – гаряча тема. Нині до її обговорення долучилися ті, хто не з чуток знає, де, з ким і як вигідніше співпрацювати, аби розвивалася економіка не лише окремих підприємств, а країни в цілому. Промисловці Сумщини наполягають на тому, аби не політизувати питання, робити виважені кроки, мінімізувати втрати, чітко прораховувати вигоду. Завод імені Фрунзе на ринку Російської Федерації має покупателя більше, ніж 50% нашої продукції. Якщо в денежному вираженні, це в зависимости от объема года бывает немножко разный, но это 150-200 миллионов долларов. Да? В Европу мы практически не поставляем ничего. Это плохо, но это объективная реальность. Сумські хіміки в рівних частках постачають продукції як до Росії, так і до Європи. Але чесно зізнаються, як відреагують їхні партнери-росіяни на підписання угоди, не знають. Приймаю сьогодні жорстку таку позицію Російської Федерації. Эту же продукцию нужно куда-то продать, а это же реальные деньги. А реальные деньги идут на что? На выплату зарплаты, на содержание социальной сферы, на развитие предприятий. За 9 месяцев этого года на Европу мы продали на 265 миллионов гривен, на Россию на 210. Этот психоз меня просто удивляет, честно сказать, вступление Евросоюза. Да никто же не против, давайте. Давайте, но трезво понимая, куда идем. А ми, як знаєте, от вискочили на крильцо і кричимо, побіжу, куди, чого, по якій ціні, з якою відповідальністю, скільки робочих місць. Ще одне спірне питання – політика імпортозаміщення. Тут, говорять представники громадськості, вже не йтиме мова про захист інтересів вітчизняних підприємств. Оскільки Україна може робити біоетанол, так я скажу, ну, десь 350 тисяч тонн. Нужен ли он нам в Україні? Нужен. Можемо ли експортувати як експортний продукт? Тоже можемо. А нам дают квоту только 35 тысяч тонн. Ну, такие подходы вот в Евросоюзе к нашей экономике. Можем ли мы поднять производство с таким? И так само по сахару, так само по мясу куриному. 18 тысяч тонн мяса куриного мы должны поставить в Евросоюз, но 8 принять сюда. Вот вам экономические показатели. И так по всем показателям скажу. По всем показателям. То есть шанса для зарабатывания денег в Евросоюзе нашим производственным предприятиям сегодня нету. В державі чітко визначений зовнішньополітичний курс, і євроінтеграційні процеси незмінні. Тільки, переконані учасники круглого столу, треба якісно вивчити економічні засади, діяти послідовно і виважено, виключно в інтересах нації. Той ажіотаж, який ми зараз наблюдаємо, він більше схож на те, як ведеться боротьба за зовнішні ринки. І я думаю, саме це має нас зараз насторожувати. И наше принятие решения должно предусматривать прагматичный интерес национальной безопасности только нашего государства. Тому то і є неприйнятними вимоги Міжнародного валютного фонду щодо підвищення вартості енергоносіїв, а отже, підвищення житлово-комунальних послуг для населення та замороження розміру прожиткового мінімуму, до якого прив'язані всі соціальні виплати. Все це, переконані учасники дискусії, може призвести до зниження рівня життя українців та дискредитує саму ідею європейської інтеграції. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ.